Через декілька днів відбудеться офіційне завершення 23-х зимових олімпійських ігор, а ми вийшли на вулицю не подихати свіжим повітрям, а дізнатися, що ж знають містяни про Олімпіаду. Мені цікаво і сподіваємося, вам також. Ходімо зі мною. Скільки дають грошей за золоту медаль? Як вважаєте, ось в Україні у нас є вже... 100 з чимось, 120, мені здається, тисяч. Один чемпіон є і йому скільки? Абраменко, мені здається, 120 чи 120 з чимось. А яка банкнота? А, нет, гривні? Доларів? Доларів? Наверно, немного. 1100, наверно, как бы, гривен. Я думаю, напевно, що десь 250 тисяч. Чого саме? Гривень. Ну, примерно слышал, 30 доларів, не ошибаюсь. Меньше? Больше, да? Ну, дают, так, значит, спортсмен за это заслужил. 1020 доларів, мабуть, дають? Пускай будет 1050, например. 50 чого саме? Ну, если не в гривнах, это гривны, долларов, пускай будет. Ну, 15-20. Боюсь, что Украине, конечно, мало дуже дают. Боюсь, что так. Потому что в других командах дают хорошие гроши. А у нас, я думаю, если дадут, ну, копейки там, ну, я считаю, нет, копейки. Ну, тысячи, скажу, по 100 не дадут, конечно, ну, по 200, по 20, по 30, не больше. 50-100 тысяч. Тисяч чого саме? Гривен. 30 тисяч. 30 тисяч чого? Гривен. 1050, може бути. Чого саме? Долар. Долар, так? Скільки в історії України було зимових олімпійських чемпіонів? Важко відповісти, ну, не знаю. Напевно, з десяток. По літнім вони більше брали, а зимовим менше. Чек 5, мабуть. Десь так, не більше. Плюс-мінус. Всі остальні уїхали далі, правильно? В Германію вон фігуристи поїхали і так далі. Ні одного. А, ні. В 90-х Оксана Баюл, не ошибаюсь. Ну, багато було. Мабуть, по біатлону було багато. Колись було, а зараз? Ну, ми кажемо саме про українців. Не знаю. Пускай буде чоловік 10. Ну, там 50 чоловік, може. Ой, в этом году нисколько. Ну, у нас є один переможець, між іншим, в цьому році. Ну, один. А так, в основному, слабо. У нас, видите, какая база плохая. У нас тренировок нет. Люди зарабатывают медали. Чего? А потому что они тренируются, а нашим где тренироваться? Три. Скільки взагалі людей в бобслеї, в команді бобслея? Я не знаю. Ну, а можливо, є якісь думки, скільки їх могло бути? Двоє. Двоє, так? Бобслеї, це саме. В команді, ну, 4 чоловіка, здається, так? І скажу. Ну, там, я не знаю, там їх мало, в принципі. Ну, 10, мабуть. Ні. Ну, думаю, за 50, мабуть. Бобслеї. Двоє, троє. Не знаю. Ну, а навскидку скільки може? Ну, чоловік 10. Один. А, ні, два. Які ви знаєте 5 зимових курортів України? Курортів? Буковель. Не скажу, навіть, напевно. Я так розумію, тільки на Западі. Це Буковель, в тих краях. Тобто ви знаєте тільки Буковель, так? Ну, может быть, еще в Киеве, так как это центр, ну, столица Украины, там тоже должно что-то быть. Буковель. Там все, может быть? Я не езжу по карте, не знаю. Карпаты? Класс. Буковель, да. Буковель. Буковель. Только Буковель знали. Буковель. І все. За рахунком, це які олімпійські ігри, як ви вважаєте? Зимові. Саме зимові. Ну, десь там, мабуть, за 30 щось, ні? А мені здається, менше? До 30. Так. Ну, точно теж не можу сказати. Може, 26-й? Може, 20-й. Десь. Хороша десятка в несколько були. 20-й, мабуть. Близько. Трошечки більше. 24.
трошечки менше. 22. Ви можете вимовити столицю, де зараз проходять Олімпійські ігри? Ні, напевно. Пхуньхан чи як? Чи... А так. В Кореї сложне названня Пхенчхан, так-то так. Чинчхан. Чинчхан. Пхенчхан. Да, Чунчхан это Пхенчхан. Так, так. Ну, у Кореи что-то это не выговорила. Давайте спробуем. Пхенчхан. Да. А можете повторить? Пхенчхан. Пхенчхан. Такое название. Пьен. Пхенчхан, что это такое? І тільки-но поспілкувавшись з чернігівцями, ми можемо підбити підсумки того, що мало хто взагалі цікавиться олімпійськими зимовими видами спорту. Але ми сподіваємося, що ця тенденція через 4 роки, тенденція обізнаності, буде виправлена.